від черги техніка та речі розлітаються, як гарячі пиріжки. Не потрібно бути шопоголіком, щоб теж почати готуватися до чорної п'ятниці. Деякі спеціально збирають гроші, деякі караулять відкриття магазинів самого ранку. В цей день весь світ замирає, адже магазини обіцяють шалені знижки. Чорна п'ятниця – день, з якого розпочинається період передріздвяного розпродажу за кордоном. В Кривому Розі не все так масштабно, але більшість магазинів зробили знижки. Торгові центри – найпопулярніше та зручне місце для великої закупівлі. Тому за день до розпродажу завітала в один з таких. Крамниці з технікою вже були увішані наліпками про чорну п'ятницю. Самими популярними товарами по ітогам прошлого року є смартфони. Тому що смартфон – це та техніка, яка обновляється нашими жителями кожен рік. Вот. Каждый хочет идти в ногу с новыми технологиями. Вторыми популярностями товарами являются игровые приставки для любителей гейминга и также для киноманов телевизоры. Тим часом я зафіксувала ціни, аби порівняти їх з чорноп'ятничними. Одяг, як і техніку, теж скуповували. Деякі модниці готові були влаштувати навіть бійку за вподобаний светр. В прошлом году був сумасшедший ажіотаж, брали все. Брали всі, очередь стояла велика, продавців не вистачало на відділах. Обрані мною речі ті, на які не було початкової знижки, всі з нової колекції. Початкова ціна цього светра – 529 гривень. А, наприклад, штани за 929 гривень. Повернемося в п'ятницю і побачимо, яка знижка на них буде. Напередодні «Чорної п'ятниці» зустріли й тих покупців, хто розпочав підготовку заздалегідь. Євген говорить, приїхав, аби без черг та митошні подивитися та обрати речі, щоб в день знижок на це не витрачати часу. Нова фішка, яка потихоньку приобретає у нас і набирає обороти, тому, да, звісно, я прийшов для того, щоб подивитися, які придумали нові маркетингові ходи, скидки, акції. Якщо буде щось цікаве, то, звісно, візьмемо. Звичайно, мережеві магазини не порівняти з маленькими крамницями, які від явища «Чорна п'ятниця» відмовилися. Вони не мають можливості зробити таку велику знижку, бо товарообіг набагато менший. Ніколи не було і не буде. На сьогоднішній день ми трудимося до підготовки Нового року. У нас вже во всю йолки. Вот. Тому ми, в принципі, не нуждаємося в таком мероприятии, как скидки. Возможно, это сетевикам, большим, огромным супермаркетам, маркетам это необходимо. Як і обіцяли, повертаюся в торговий центр у день X. Чорна п'ятниця в розпалі. Магазини переповнені покупцями, довжезні черги, все у кращих традиціях розпродажу. Ну що, перевіримо знижку на техніку? Ходімо. Ціна на цей телевізор, як ми фіксували, 15 199 гривень. Зараз він коштує 11 699 гривень. Знижка мінус 23%. Хоча наліпки на вітринах обіцяють нам до мінус 70%. Так само і з іншими гаджетами. Наприклад, знижка на смартфони коливається від 15 до 30%. Перевірили увесь асортимент і знайшли мінус 72% на письмові блокноти. Ось тобі і розпродаж техніки. Далі йдемо до магазину одягу. Тут фіксували ціни певних одиниць. На вітрині привабливі мінус 30, а ось на цінниках нічого не змінилося. Де обіцяний мінус, не зрозуміло. Мабуть, колекція нова. Сьогодні у нас акція 3 плюс 1. Тобто, чоловік покупає 3 речі, четверту він отримує в подарок. Четверта річ, яка менша по стоїмості. 30% – це приблизно середній дисконт, який по магазину. Гораздо вище є скидки, є 50 і 70%. Речей зі знижкою більше 30% я майже не знайшла. Взагалі, знижка на асортимент 25%. Вказаний мінус на вітрині не значить мінус у вашому чеку. Експерти попереджають, йти на шопінг потрібно з холодною головою та чітким списком покупок. В такому випадку ви можете хоч трішки заощадити. Інстинкт натовпу, кажуть маркетологи, може взяти верх. І людина неусвідомлена почне скуповувати непотрібні товари. Украинская «Черная пятница», безусловно, отличается от американской. И в первую очередь тем, что часто наших людей стараются чем-то немножечко обмануть. Но самый распространенный прием, который используют нечестные на руку продавцы, это завышение цены перед «Черной пятницей». Обычно это происходит за 3-5 дней до «Черной пятницы». Загалом «Черну пятницю» можно назвать «Черным тижнем». Адже розпродаж в большинстве магазинах триватиме до 6 грудня. Пам'ятайте, великі знижки мережі роблять на минулі колекції.
акції одягу, непопулярні та нерозпродані товари. Та якщо дарують, то найдешевше. Аби не витратити усю зарплатню перед новорічними святами, залиште емоції вдома і тільки тоді йдіть до магазинів. Інна Бугайова, Олег Нікітін, Віктор Зубченко. Підсумки тижня, перший міський.